Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про нові закони та правові зміни у 2024 році, мобілізацію, військовий облік та службу. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Дякую, що запросили. Розкажіть, будь ласка, які ж зміни в законодавстві передбачаються на поточний рік і як вони взагалі можуть вплинути на громадян? Що для нас нового? З 1 січня цього року набрало змін дуже багато законів, тому що зазвичай початок нового року, нового бюджетного року, це вже, скажімо так, новий період життя держави на майбутній рік. Найважливіші зміни, які мають значення для життя звичайних громадян, це у нас перше, саме значуще, як на мене, це збільшення прожиткового мінімуму для працездатних і непрацездатних осіб, які введені законом України про державний бюджет. Він щороку підвищується, але це дуже важливо. Чому? А по-перше, у нас зростають майже усі ставки адміністративного збору за надання певних державних послуг. Це і судовий збір підвищується, це збільшення адмінзбору за проведення державної реєстрації нерухомого майна, збільшення збору за проведення змін державної реєстрації юридичних осіб. Тобто за майже усі послуги, які надає держава, вона бере суму, яка дорівнює певному коефіцієнту від прожиткового мінімуму. І відповідно ця сума вона збільшується. Ще такі невеличкі нововведення, які у нас мають значення для звичайних пересічних громадян, це компенсація. Да, дякую, що нагадали. Компенсація за пошкоджене майно. І чому це дуже важливо? Тому що в 23-му році, коли набрав чинності закон про компенсацію, і, зокрема, про компенсацію саме за пошкоджене житло, законом не було передбачено надання певних коштів на проведення будівельних робіт або придбання матеріалів, а у разі, коли пошкоджене майно, людина відновила собі сама. Тобто до сьогоднішнього дня, до 1 січня, людина не могла отримати вже кошти за майно, яке вона сама відремонтувала, тому що компенсація, процес компенсації триває певний час. Жити в домівці або так, в квартирі, яка без вікон, без стін, які не є капітальними частинами, не дуже. Тому зараз це нововведення дуже важливе, тому що у нас продовжуються ракетні атаки, тим паче зараз зима, ракетні атаки посилюються, ми вже це бачимо наживо, тому це дуже важлива зміна, яка, сподіваюся, не може не радувати так громадян. Так, не може не радувати. Ще значущим є введення Кабміну щодо того ж компенсації, воно було трохи до 2024-го, це проведення обстеження майна за допомогою засобів супутника. Угу. Тобто по порядку, який мав чинність ще там, і він досі чинний, до кінця 2024 року проведення обстеження можливо було лише наживо. Зараз це може робитися по супутникам. Це важливо в тих випадках, коли людині вже потрібна компенсація, але майно знаходиться на певній окупованій території, і за деякими обставинами можна провести обстеження і вже якось просунутись по питанню компенсації. Є також підвищення послуг МРЕО, тобто сервісних центрів МВС, це за складання теоретичних іспитів, практичних, підвищились приблизно деякі на півтори рази, деякі два, деякі в три, тобто позиції, підвищились в цінах. Ще важливим для держави в цілому є відкриття земельного ринку для юридичних осіб. Як ми знаємо, питання відкритого ринку землі у нас поставало з 91-го року. Так. В 2021 році набули чинності законодавчі зміни нарешті про те, що доступ до придбання і угод по землі сільськогосподарського призначення відкрився для фізичних осіб, але від 1 січня вже й для юридичних осіб. І це теж є важливим, тому що це дає можливість просуватися економіці, сільськогосподарській сфері, зокрема, тому що вона у нас у спадку, у стагнації, ми це чуємо постійно з усіх джерел. А для роботодавців також ввели деякі новели, це, зокрема, відшкодування ЄСВ, 50% відшкодування ЄСВ за 12 місяців, коли працює людина на новому робочому місці, якщо це робоче місце є новоутвореним.
Тобто робоче місце може вважатись новоутвореним, якщо воно створено після набрання чинності цією постановою Кабінету міністрів, яка це регулює, або якщо вона створена протягом 12 місяців з дня державної реєстрації суб'єкта підприємницької діяльності. Це теж є дуже важливим кроком, як на мене, тому що це стимулює економіку хоч якось. Ми знаємо, що ставка податку ЄСВ 22% від зарплати, яку сплачує сам безпосередньо роботодавець, це достатньо велика ставка. Це не 10, не 15, це 22%, які сплачує безпосередньо роботодавець зі своїх коштів. Він не має права вилучати їх з заробітної плати працівника. Але 22% – це все ж таки не маленька сума. Чи правильно розумієш, що всі ці зміни вже набули чинності з початку цього року, так? Так, вони вже чинні, приводяться в порядок інші нормативні акти, які це все регулюють. Пане Павло, які законопроекти, можливо, зміни, за які переживають українці, ще на розгляді і на устах всіх українців? Які зараз на розгляді? Зараз на розгляді законопроект про мобілізацію, про який вводить дуже багато змін до мобілізаційного законодавства. Це саме обговорений зараз законопроект. Інших законопроєктів зараз не дуже передбачено, але є інші, про які ми можемо поговорити трохи пізніше. Так. Що саме планується змінити? Чому у всіх на устах звучить зараз законопроект про мобілізацію? Як на мене, здебільшого дуже сильно викликає обговорення великі законопроект про мобілізацію саме через обмеження прав громадян, які ним передбачені. В інших частинах він також є дуже недоопрацьованим, і це зазначено в висновках комітетів, які існують за станом на зараз. Зокрема, на вчора це був висновок антикорупційного комітету і висновок головного експертного управління Верховної Ради. Тобто комітети, які надають оцінку законопроекту перед його першим читанням. Дуже великі обурення викликають саме обмеження, які надаються так званим ухилянтам, статус яких досі в законі не передбачений. Тобто хто такий ухилянт, досі в законі не зазначено. Саме обмеження на фінансові операції, обмеження на угоди і розпорядження нерухомим майном, обмеження на керування транспортним засобом, що, до речі, зазначається комітетами, поняття обмеження керування транспортним засобом досі в законі не визначено. Тобто нема такого поняття. Введення додаткових повноважень для органів державної влади – це теж є достатньо обговорюваними причинами, пунктами. Чому? Тому що, як зазначає антикорупційний комітет в тому числі, вони дуже мають великі ризики корупції, вони не прописані, тобто повноваження органів не прописані, немає чинних порядків, це викликає певні ризики, певні зауваження і певні побоювання. Але, звісно ж, саме головне питання – це обмеження прав громадян. Зокрема, дуже велике питання викликають саме обмеження на користування своїми фінансами. Так. Тому що держава зараз і так переживає не самі легкі часи в плані економіки, а введення обмеження на користування власними коштами, власним правом власності, тим паче в тому вигляді, в якому воно пропонується в законі, може знизити економіку ще дуже сильніше. У нас зараз вже курс долара виріс на 1 гривню на фоні цих законів і на фоні діяльності НБУ. І НБУ, в свою чергу, зазначав, що такі зміни дуже сильно негативно вплинуть на економіку, тому що тоді почнеться масова тіньова економіка, ще більше тіні. Вона і так у нас зараз завжди була на дуже великому рівні, її ніяк не можуть вивести в прозорий простір. А це збільшить також рівень тіньової економіки, підставні рахунки, підставні особи, здійснення переказів через треті особи. І це дійсно викликає дуже багато питань і з точки зору прав громадян, і з точки зору економіки в цілому. Тобто ми розуміємо, що якщо такі зміни набудуть чинності в дійсності, що буде з економікою прогнозувати, прогнози невтішні, я думаю, у всіх. І чому, на вашу думку, у Верховній Раді досі не наважується прийняти цей законопроєкт? По-перше, його не те, що не наважується прийняти, він ще не пройшов всю законодавчу процедуру. Його було внесено в ніч на 26-те, тобто 25-го, десь о 11-й годині його було внесено до Верховної Ради, зареєстровано. Він не пройшов всю законодавчу процедуру. Ну, а з чого складається законодавча процедура в Верховній Раді? Суб'єкт законодавчої ініціативи, в даному випадку Кабінет міністрів, реєструє в Верховній Раді законопроєкт. Він надається для ознайомлення і головою Верховної Ради передається на розгляд комітетів. На розгляд головного комітету, тобто до рубрики якого належить цей законопроєкт, в нашому випадку це Комітет національної безпеки та оборони, і на розгляд інших комітетів, які пов'язані з законом. Обов'язкові комітети – це питання бюджету, питання корупції, євроінтеграції.
І після надання висновків протягом місяця Погоджувальна рада Верховної Ради повинна затвердити, скажімо так, законопроектний план, тобто порядок денний, скажімо так, і включити на якийсь день розгляд цього законопроекту. Відбувається перше читання. Перше читання, щоб які рішення можуть бути прийняті в першому читанні? Це прийняття законопроекту за основу, тобто він переносить на друге читання, знову передається комітетам, і далі вже йдеться його розгляд. Повернути суб'єкту законодавчої ініціативи. Тобто, якщо перше читання за висновками комітетів, за рекомендаціями комітетів або за волею народних депутатів буде вирішено, що законопроект не можна приймати зараз за основу в цілому, він не відповідає законодавству, він не відповідає своїм цілям, його повертають на доопрацювання. І після доопрацювання Кабінету міністрів в даному випадку, якщо його повернуть, він може бути повторно поданий на перше читання, ну і так процедура по колу. І вже в другому читанні у Верховній Раді приймають цей закон. Його приймають або в цілому, або деякі статті приймають, або відправляють на третє читання, перепрошую, в тому випадку, якщо під час другого читання не досягли згоди. Після цього закон направляється на розгляд президента України, і президент України вже вирішує, що з ним робити: підписувати або накладати вето. У разі накладення вето, для того, щоб його подолати, тобто прийняти закон без погодження президентом, треба 3/4 голосів народних депутатів. До речі, дуже рідка річ, це так. В парламенті достатньо рідко погоджуються 3/4 депутатів щодо законопроєктів. І після цього він вже набуває чинності. А в законі самому, в перехідних положеннях вказано, що закон набуває чинності через місяць з дня його офіційного опублікування, а деякі зміни протягом 8 місяців, там декілька статей, не дуже багато. А потім Кабмін приводить свої нормативні акти, які покладені на нього законом, в порядок, створює нові урядові документи, і потім вже закон працює. Ось чому і не поспішаю, тому що законодавча процедура у нас, вона довга. Поки ми ходимо по колу на першій стадії, можна сказати, так? Зараз ще не було навіть першого читання, навіть, я не скажу, як сьогодні, вчора ще не було, на вечір вчорашнього дня, ще не було висновку головного комітету, а без нього не можна розглядати на першому читанні. Що буде сьогодні, були чутки, новини, що його сьогодні будуть в першому читанні розглядати, але подивимось, як воно буде насправді. У разі, якщо приймуть цей закон, що значитиме це для громадян і як вони взагалі, чи зможуть вони захистити свої права? Дуже цікаве питання, я вам скажу. Захистити права можна. Якщо дуже докласти зусиль, захистити права завжди можна, але це може коштувати багато грошей, багато часу, нервів і так далі. Законопроект дійсно дуже сильно недоопрацьований в багатьох випадках. Зокрема, є дуже багато ризиків, як зазначають, як я раніше казав, комітети висловлюють свою недовіру деяким положенням, зокрема з питань корупції, що дуже важливо. У нас це пріоритет номер один на шляху до євроінтеграції. Якщо його приймуть в тому вигляді, що він зараз існує, гадаю, що суспільний колапс, колапс економіки, він змусить його переглядати в дуже швидкому, в терміновому порядку, і це буде робитись. Я сподіваюся, що деякі норми дійсно приведуть в порядок відповідно до Конституції, до загальних прав людини. Але попри це, є ще не тільки права людини, а є ще питання національної безпеки, безпеки держави в цілому. Тобто деякі норми, вони хоча і здавалося, що порушують, вони законні, але те, як вони будуть впливати на життя держави в цілому, зокрема на економіку, це вже питання інше. Я гадаю, висловлюю надію, як і багато інших урядовців, що цей закон дійсно приведуть в той вигляд, в якому він буде сприяти дійсно і посиленню мобілізаційних заходів, і розширенню прав людей, тобто в цьому і непорушенню і тлумаченню, тобто визначення конкретності. Станом на зараз процедура мобілізації у нас досі не дуже конкретна, а закон її більш-менш передбачає, що добре. От ви зазначили, що така довга достатньо процедура до прийняття саме закону і набування чинності його. Якщо у найкращому випадку, то коли, через скільки місяців чи тижнів він може бути прийнятим за цією процедурою? У найкращому випадку, гадаю, що до кінця зими, якщо його без доопрацювання, якщо він не буде доопрацьований, якщо його в першому читанні приймуть, то до кінця зими, я гадаю, що його приймуть, і він буде починати набувати чинності, тобто приблизно до середини весни,
Він вже набуде чинності, якщо нічого не буде змінено. Але як воно буде насправді, подивимось. Ми ж не знаємо, що там в стінах Верховної Ради. Чи можете дати якісь поради як правозахисник громадянам? Можливо, щось, що треба робити зараз або підготуватись якось? По факту ні. Чому? Тому що, знову ж таки, як я казав, більшість обурення громадян викликають саме деякі речі. Зокрема, це обмеження прав на користування майном, на користування власними коштами і деякі вигляди повідомлення, тобто повісток про уточнення облікових даних або про мобілізацію. Це те, що викликає обурення у громадян в реальності. Тобто я тільки про це чув особисто. Так. Які поради? Як себе від цього захистити? На жаль, тільки треба сподіватися на те, що вони приведуть його до ладу і зроблять те, як потрібно. Тому що я вам скажу, чесно, по закону зробити так можна. Можна обмежити. У нас стаття Конституції 40, не пам'ятаю точно, 40 якась, передбачає, що людина не може бути позбавлена неправомірно користування власними коштами. Але обмежити право користування правом власності на підставі внесення його до реєстру боржників, тобто за вчинене порушення у вигляді порушень прав власникового обліку, це законно, по факту. Але процедура і наслідки це вже інше питання. Для цього існує система противаг та стримань в державі, яка існує вже дуже багато років з започаткування демократії, як система в цілому. Зрозуміло, дякую за роз'яснення. Нагадую, ми сьогодні говорили про нові закони та правові зміни у 2024 році – мобілізацію. В гостях нашої студії був фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.